вечір добрий. Підсумовуємо новини дня, що минає. Мене звуть Анастасія Мусатенко, а у випуску вам готували наступне. Вражаюча історія. В Олександрії померле немовля, 5 діб пролежало в квартирі, поки його мати вешталась невідомо де. Що ж буде замість млина? В Голованівському районі люди занепокоїлись, новий власник позбавить їх крупорушки. Той запевняє, таких планів немає. Платити більше можна. Голова області відвідав агропідприємство Новоархангельського району, пересвідчився, люди заробляють добре. Далі більше про це і не тільки. Пити не можна. На Кіровоградщині хлорують воду. Дезінфекцію водопровідних мереж уже провели в Олександрії та Світловодську. Сьогодні розпочали у Знам'янці і закінчать завтра о 19-й годині. Найдовше хлоруватимуть воду в Кіровограді, селах Соколівське, Підгайці та Молодіжне із 7-ї вечора 27 травня до 8-ї вечора цієї суботи. Вода буде придатна тільки для технічних потреб, тому прохання мешканців набрати необхідний запас води для приготування їжі і для питних потреб. Ці роботи проводяться щорічно для того, щоб покращити якість води, провести дезінфекцію наших водопровідних мереж та споруд. В Олександрії померла 8-місячна немовля, 5 діб пролежало у квартирі. Мати хлопчика невідомо, куди поділася, а дитину залишила на власницю квартири, де винаймала кімнату. Коли саме помер малюк, невідомо. Господарка житла мала слабкість до оковиту і, ймовірно, не помітила, що дитина померла. Подробиці в сюжеті Яни Семенюк. Тіло немовляти виявив знайомий власниці квартири. В міліцію повідомили сусіди. Кажуть, шоковані і не розуміють, чому мати залишила малюка на господарку житла. Адже місцеві її квартиру називають не інакше, як притоном. Притон, так. Тут одні наркоші були і наркомани. Лазили туди-сюди. Останнім часом дитину сусіди не чули і подумали, що малюка забрали з квартири. Ребенок часто плакав, ну раніше плакав. Мені цей сожитель говорив, у нього зубки різались. І як-то потім не стало, короче. Діани, коли не було, то я ще слышав, короче, тому що я бачив, этот нес молоко, короче, ну Саша, этот сожитель. Ну, після того я перестав слышати. Я думав, Діана забрала свого сина. Сусіди розповідають, мати виховувала сина одна, її чоловік відбуває покарання у в'язниці. Хороший, йому 8 місяців, такий хороший, і повненький, і взагалі хороший хлопчик. Така дитина була взагалі. Хорошо розвивалася, мати хорошо ухажувала, чому вона сюди прийшла, я не знаю. Коли правоохоронці прибули на місце події, в квартирі ні власниці, ні матері немовляти не було. Наразі зараз 160 відкрите кримінальне провадження по статті 166 Кримінального кодексу України. В подальшому, після проведення всіх експертиз, буде додатково повідомлено. Наразі матір немовляти розшукує міліція. Прокуратура перевіряє якість роботи соцпрацівників, які мали навідуватись до немовляти. Прокуратурою області одночасно надається оцінка повноті вжитих заходів з боку соціальних служб, які не бачили впродовж 7 місяців дану родину і до їхнього поля зору вона не потрапляла. На даний час триває службова перевірка. Встановити причину загибелі малюка судмедексперт не зміг, оскільки з моменту смерті минуло багато часу. Зараз проводяться додаткові дослідження. Яна Семенюк, день за днем. Небезпечне перехрестя. На перетині вулиць Полтавська та Кропивницького вже тиждень не працює світлофор. Дорогу у 6 смуг. Пішоходи перебігають лише групами і, дочекавшись водіїв, що зголошуються їх пропустити. Не працює регулювальник і далі по Полтавській на перехресті з крутим провулком. Комунальники пояснюють, вийшли з ладу контролери світлофора. Їх ремонтом займається підприємство «Кіровоградінформресурси», яке обслуговує світлофори. Коли вони запрацюють, невідомо. Сьогодні на жвавому перехресті з'явилися регулювальники ДАІ. Який термін цього ремонту, ми не знаємо. І вони теж. Там серйозна поломка. В цьому році планується повністю провести капітальний ремонт даного світлофора. Буде він замінено на новий з світодіодами. Державтоінспекцію, наближення наряду дорожньо-патрульної служби до місць концентрації, де найбільш насичений рух транспорту. І інспектори дорожньо-патрульної служби здійснюють регулювальні рухи для забезпечення безпеки дорожнього руху всіх його учасників. В Кіровоградській школі учень розпалив сльозогінний газ. Через це дітей евакуювали, а навчальний процес був би перерваний. Подія сталася в 34-й школі близько 12-ї години. Під час уроку на сходовому майданчику між 2-м і 3-м поверхом один з учнів розпалив сльозогінний газ. Як хлопець проніс балончик у школу, з'ясовують учителі. Щоб не піддавати небезпеці дітей, учнів евакуювали і викликали рятувальників та міліцію. Приміщення перевірили працівники Держсанепідслужби. Одну з учениць, яка хворіє на алергію, у цілях профілактики, таки відправили в лікарню. Дітей, що навчаються на 3-му поверсі, відпустили додому. На інших же поверхах заняття продовжились.
Це дитина зробила на прохання іншої дитини, як воно працює. От воно тільки раз пшикнуло і пішло. Такого вже не було, я не пам'ятаю. У нас ніхто ніколи не під палами не займався, нічого. Це дитяче баловство. Початкова школа працює, хто з дітей, там, батьків там, вирішив все ж таки забрати, то забрав, але ніяких ускладнень поки що немає. Завтра уроки за розкладом. Мені зателефонувала вчитель, попередила, що треба забрати синочка, що з учнями все добре. У мене є можливість, я прийшла і забрала. Не поділили. В Голованівському районі люди повстали проти місцевої агрофірми. Кажуть, її керівництво хоче розібрати млин на запчастини і продати. Місцеві вимагають, аби споруду не чіпали. Аграрії нападки людей відкидають і запевняють, млин навпаки хочуть реконструювати. На чиєму боці правда, з'ясовувала Інна Примак. Жителі села Свірневе з самого ранку біля клубу, говорять, зібралися, аби захистити місцевий млин. Робочий млин був. Одна, що його було запускати, взагалі закривати його. Наша, люди мололи, люди, ну такого не було напливу, бо це ж таке. Це ж, а що, гроші не здавали, то ми не вільні. Платили, казали більше, платили менше. Ми ж не спорили за те, а це закрили, тепер щось там порозбирали, а тепер взагалі хочуть забрати. Цей млин з олійнею збудували за радянських часів. Колись він працював без упину. Коли колгосп розпадався, споруду вирішили не розпайовувати. Обладнання нині належить людям. Приміщення місцевій агрофірмі. Олійня і млин не були розпайовані. Оставили їх для загального користування громадян. Це десь 700 більше пайщиків. Агрофірма купила у людей приміщення. За останні три роки на млині не змололи жодного мішка борошна. Мало працювала й олійня. А на минулому тижні, розповідають селяни, представники агрофірми почали виносити звідси обладнання. Співвласники переконані, споруду продадуть і з ними не порадяться. Вони знайшли клієнта продати його. А народу знав та й не віддав. Зібралися і не дали їм вивезти. По документам будівля повністю належить мені. Ну ніхто зі мною говорити не хотів. Я і в прокуратуру ходила. Нам сказали, що вона взаймі, а воно не може бути взаймі, бо це суспільне майно. Лякає людей те, що директор агрофірми родить чинному голові райдержадміністрації. Хвилюються, їх інтереси лишаться поза увагою. Дядь Олімбієвську. Короварні чотирирядна в нас була, така двохрядна гарна короварня. Все порозбирали, а це вже нема живого нічого. Та що ж це, ми не такі, як і ви. Сільський голова розповідає, у конфлікт втрутився одразу, говорив із очільниками агрофірми та викликав у село міліцію. Були правоохоронні органи, то прийняли вони заяву, опитували жителів села. Я так зрозумів, що буде проваджена кримінальна справа. В суботу була зустріч у нас з директором АФЕ «Розкішне» Русланом Олександровичем, який розказував, що вони вивозили просто обладнання олійні для того, щоб реконструювати його, щоб можна було робити не тільки олію, а вони хотіли переробляти ще і сою. Гендиректор агрофірми «Розкішне» підтвердив ці слова в телефонній розмові. Він не розуміє, чому люди проти нього повстали. Запевняє, продавати млин та олійню не збирається. Я просив сільського голову, щоб він розпочав процедуру, що визнати його безхозним, поставити на баланс сільської ради це обладнання, щоб подальшому його можна було якимось чином там відремонтувати і запустити. Агрофірма «Розкішна» багато таких об'єктів вже запустила, таких от, які з радянських часів стояли, а ми запустили. Ми ще нічого не вирізали ніде на металолом, так як нам закидали. Очільник району Олег Голімбієвський говорить, без згоди громадськості млин та олійню не чіпатимуть, а лобіювання родинних зв'язків заперечує. Агрофірма «Розкішна» от за останніх там 15 років вона ні одне підприємство не знищила. Підприємство, яке є, воно буде відроджуватися, воно буде все це будуть там нові робочі місця для людей, що буде нове виробництво. Нині представники агрофірми дають людям тиждень на роздуму. Якщо згода буде, реконструкцію приміщення проведуть за півроку і обіцяють запустити в роботу. Інна Примак, Ілля Зільонкін, «День за днем». Повноваження на місцях розширяться. В Кіровограді обговорили, як впроваджувати децентралізацію влади та як вона вплине на життя людей. На засідання круглого столу на тему «Децентралізація влади. Антикорупційний вимір» зібралися представники громадських організацій. Говорили про те, що децентралізація передбачає укрупнення районів. Відтак, на місцях розширяться повноваження, громада зможе самостійно планувати свій бюджет, залучати інвестиції, керувати земельними ресурсами та розвивати інфраструктуру. Координатор громадського руху «Народний контроль» Віталій Загайний
впевнений, люди почнуть робити свідомий вибір під час голосування, адже від цього залежатиме якість роботи посадовців і життя громади в цілому. Адмінтерреформа, яка несе за собою децентралізацію влади, покликана на те, щоб зробити українську владу на місцях, в першу чергу, значно більш ефективною, ефективнішою. Те, що зараз, на що треба особливо звернути увагу, це все ж таки на інструменти, на механізми громадського контролю за майбутньою місцевою владою. Не менше 4 тисяч гривень таку середню зарплату пообіцяли встановити своїм працівникам керівники найбільших агрофірм Новоархангельського району. Обіцяли це очільнику області. Нагадаю, Сергій Кузьменко неодноразово закликав підприємців підвищувати заробітну плату робітникам в умовах постійного зростання цін. Як нині живуть аграрії, чим переймаються, як допомагають району, бачив Сергій Михайлін. У селі Мар'янівка розташована виробнича база приватно-орендного сільськогосподарського підприємства імені Гагаріна. Займається вирощуванням і переробкою сільгоспродукції. У розпорядженні 50 тракторів і стільки ж автомобілів. Виходить, обробляєте 3 тисячі? 3,5 тисячі гектарів землі. Да. 72 чоловіки? Так. Да. Механізатори, водії? Всі є. В нас всі спеціальності є, ми кадрами задоволені і керівники. Працівники кажуть, роботи вистачає, але на умови праці не скаржаться. Отак роботи. Вистачає, звісно. Коли менше роботи, коли нагрузка велика. Як посівна, то більше нагрузка, звісно. З кожним роком середня зарплата в господарстві збільшується. За 3 роки зросла на 1500 гривень. Цьогоріч Микола Коваленко обіцяє не менше 4 тисяч гривень. Допомагає підприємство і селу. Ну, це вже потреба людей. По-другому не можна. Ви розумієте, чи ні? Є можливість, я ще раз кажу, працювати над цими соціальними питаннями, які я назвав. І давати допомогу дитячому садку, школі. Ми харчуємо безплатно там і там. І поробити дороги якісь, і зробити ще якісь соціальні культурні об'єкти, які є в селі, і всі свята, всі ми разом, всією громадою, і працюємо разом, і святкуємо. А це село Ганівка. Тут також є місцева агрофірма, яка допомагає соцсфері. Ті села, які ми, в яких отримуємо землю, це ось і Ганівка, і Кам'янече, там, і Комішувати, привіт всіх цих селах, у нас соціальна сфера, ну, можна сказати, що на високому рівні. У Ганівському дитячому садку за кошти агрофірми та місцевого бюджету 3 роки тому зробили капітальний ремонт. Утеплили стіни, зробили опалення, електрику, закупили нові меблі. Також допомагають фельдшерсько-акушерному пункту та будинку культури. Звичайно, більший вклад внесла агрофірма, як директор казав, 700 тисяч, ну і ми 400 тисяч за рахунок сільської ради. Саме перше, це замінена покрівля, там які дошки, все, шифер, уся повністю покрівля. Потім ми робили фоє і 2 кабінети. Ми зробили кабінет, там вибори проводяться для виборчої комісії, зробили кабінет директора і фоє. Повністю опущені стелі, стіни обшиті, утеплені. За словами директора агрофірми, нині середня зарплата працівників 3,5 тисячі гривень. Цьогоріч обіцяє підвищити на 50%. Заробітну плату можна підвищити тільки тим, що буде ефективне виробництво, будуть збільшуватися врожаї, нові технології. Я надіюсь про те, що і ціни будуть рости на сільськогосподарську продукцію, тому буде збільшуватися заробітна плата, будуть збільшуватись податки, за рахунок цього будуть задоволені і держава, і люди, які працюють в агрофірмі. Дуже гарний приклад тому, як українці мають організувати життя для того, щоб і населений пункт гарно виглядав, і люди в ньому могли і нормально жити, і відпочивати. Дуже важлива тема, і ми про неї вже немало говоримо, про те, щоб люди отримали достойний рівень заробітної плати. І на цьому прикладі можна сказати, що це не тільки, власне, ми хочемо зробити, а це можливо зробити. За підсумками зустрічі Сергій Кузьменко подякував керівникам місцевих органів влади і підприємств за роботу і закликав аграріїв області наслідувати приклад новоархангельських колег. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем. Кіровоградський спецпризначенець Василь Петренко приєднався до групи волонтерів і тепер опікується вихованцями дитячого будинку «Барвінок». Ми вже розповідали про старшого сержанта, розвідника 3-го полку спеціального призначення Василя Петренка. Він був тяжко поранений осколком міни під Ізвареним, заново вчився ходити і розмовляти. Тепер хлопець приєднався до групи волонтерів, допоміг придбати дитячому будинку диван, спілкується з дітьми, які позбавлені батьківського піклування. Наразі боєць завершує лікування і мріє відновити кар'єру футболіста. Окрім тренувань, планує займатися футболом із вихованцями дитячого будинку.
поэтому я бегаю, бегаю, бегаю. И сейчас это будет хорошо позаниматься даже с ними. Да. И я хожу и на турники, и подтягиваю, ну, спортом занимаюсь. Поэтому я думаю, еще немного времени я все равно вернусь. У меня и насчет детей позаниматься футболом с ними, это хороший вариант, и поэтому это можно будет задуматься о таком. Очень приятно с ними было увидеться, интересно с ним общаться даже сейчас. И мы очень рады, что такой молодой парень пошел воевать, не отказался, он пошел за Украину. И мы очень рады таким. Патріотичний дзвоник. Під час останнього дзвоника кіровоградські учні одночасно виконають гімн України. Пролунає він 29 травня о 8:30, а о 8:45 діти усіх шкіл одночасно заспівають головну пісню країни. Ми налаштовуємо сценарії кожного навчального закладу, щоб о 8:45 наші всі діти, учні міста Кіровограда, разом виконали державний гімн України. Щоб не тільки вони стояли і слухали гімн, а щоб і виконували, це додасть і патріотизму нашим дітям. Цим випуск новин завершуємо і до зустрічі у програмі «Тема дня».